На телеканалі ЮА «Рівний час новин» у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Слідчий експеримент з підривом міномета «Молот» у ці хвилини триває на рівненському полігоні. Журналісти побачити його на власні очі не можуть, тим як пообіцяла речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак. По завершенні відбудеться брифінг. Зараз біля КПП полігону знаходиться наша кореспондентка Анастасія Бачук. Анастасія, що відбувається у ці хвилини? Яка є інформація? Ми знаходимося, наша знімальна група знаходиться на Рівненському полігоні з 10-ї години. За цей час ми не чули ніяких вибухів, журналістів, пресу не пускають на територію полігону через заходи безпеки. Телефонували до Юлії Галущак з військової прокуратури в речниці. Вона повідомила про те, що, власне, орієнтовно за години-дві до нас вийде Юрій Табака. Це військовий прокурор Рівненського гарнізону. Він, власне, розкаже про якісь підсумки і результати слідчого експерименту. Наразі в мене все. Анастасія, дякуємо. Двоє поранених від вибуху міномета на полігоні перебувають у стані середньої важкості. Ще один продовжує залишатися у важкому стані. Про це повідомив керівник військово-медичного центру Західного регіону Іван Гайда. Усіх трьох прооперували у військово-медичному центрі Західного регіону, що у Львові. Військові перебувають у відділенні інтенсивної терапії. Загрози їхньому життю немає. У двох пацієнтів знаходяться осколки ще в головному мозку. Вони будуть видалені наступний тиждень, будуть проведені вже операції досить складні для того, щоб їх видалити. Ну і в іншому в м'яких тканинах з кореневої ділянки теж осколки, які теж будуть плануються вже на понеділок. На повороті поблизу села Птича в місті концентрації ДТП вантажівка збила велосипедистку. За словами начальника патрульної поліції області Сергія Мерчука, вантажівка входила в поворот і перевернулася. Постраждала у критичному стані, повідомив головний лікар Дубенської районної лікарні Віталій Табачук. За інформацією від поліції, їй 41 рік, вона мати трьох дітей. Жінка перебуває в реанімації на штучному диханні. Дубенські медики чекають колег з обласної лікарні. Поліцейські встановили, що 21-річний житель Закарпаття, водій автомобіля МАН, рухався зі сторони Львова у напрямку Києва. За попередньою інформацією, водій вантажівки не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху. Сьогодні в селі Турковичі прощаються з поліцейським Олександром Гордійчуком. Нагадаємо, напали на правоохоронця. Увечері 1 липня сталося це, коли його із напарником викликали владнати конфлікт між сусідами в селі Стовпець Дубинського району. Тоді 33-річний чоловік, на якого скаржились односельці, вдарив вилами Олександра Гордійчука. Медики діагностували у поліцейського колоті рани плеча, лопаток і грудної клітини, а також черепно-мозкову травму. Сьогодні у Рівному запрацював туристичний інформаційний центр. Знаходиться він на вулиці Соборній біля пам'ятника Марії Несвицької. Керівником туристичного інформаційного центру став Юрій Ойцюс, який займається у Рівному розвитком велотуризму. Працюватиме центр щоденно з 9 до 18 утримання працівників, а їх буде 4, за словами керівника міського управління культури Тараса Максименка. Міському бюджету обійдеться у 15 тисяч гривень щомісяць. Що буде робити туристичний центр? Це буде організація якихось екскурсій, тобто в планах якісь цікаві екскурсії. Тобто так як у нас місто не є таким, якби в плані архітектури, яке може чимось похвалитись такими якимись будівлями дуже цікавими, то це більш буде щось таке подієве, це будуть якісь екскурсії, в яких людина, яка приймає в них участь, буде взаємодіяти з тим, що відбувається. Це як вистава щось такого свого роду буде. В планах велосипедні екскурсії містом. У нас дуже багато, в принципі, зелених зон, по яких можна пересуватись. Сьогодні у Рівному відбувся форум, на якому обговорювали системи впровадження електронного квитка у громадському транспорті міста. Представники кількох іноземних та українських компаній презентували свої рішення, які вже працюють у багатьох країнах світу, зокрема у Франції, Естонії та Ізраїлі. Після аналізу пропозицій, за словами міського голови Рівного Володимира Хомка, місто обере систему, яка запрацює в обласному центрі. Вартість цієї речі по саме таким скромним прикидкам приблизно 50-60 мільйонів гривень. Очевидно, немалі гроші. І не хотілося б їх потратити на щось дурне або впусту. То хотіли на тому семінарі переговорити зі всіми, вивчити весь досвід в Україні, поспілкуватися з фірмами, які готові зайти в Україну і вибрати те, що найкорисніше. Про
проти будівництва у Здолбунові зерново-перевантажувального комплексу проголосували жителі районного центру, які взяли участь у громадських слуханнях із цього питання. Із представниками міської влади та компанії «Традекс Агрі», яка раніше придбала земельну ділянку у районному центрі, зустрілись 30 людей. Підсумком засідання стало створення тристоронньої погоджувальної комісії, яка повинна вивчити, чи можливо у цій справі досягти компромісу. Сюжет на цю тему дивіться у наших наступних сьогоднішніх випусках. Рівненський пластовий курінь імені Гуласа Самчука тиждень мандрував місцями, де народився і жив автор Волині. Чотири десятка дітей з Рівного, Колоденки та Олександрії пішки пройшли від Тернопільщини до Здолбунівщини. Побували там, де народився і жив Гулас Самчук. Познайомилися з місцями, де вела бої УПА та упорядкували там кладовища. А ще діти мали можливість посидіти біля ватри, поласувати кашею, звареною на вогнищі, поспілкуватися з друзями та відпочити. Таке таборування пластівці проводять щорічно вже майже 30 років поспіль. Ми почали з села Тилявки, це вже Тернопільська область, і мандрували до Дермані. Тобто в Тилявці жив Гулас Самчук, а в Дермані народився, по свої дитячі роки провів. І через то приходили ще, були, мандрували в Гурбах, були в Антонівцях, там де штаб УПА і великі були патріотичні дійства. Ми мали нагоду як таборувати, так і в краєзнавчо проводити певну роботу. Зокрема, в Дермані відновлювали там хрести, не були різні трагічні і, скажімо, славетні події, вшановували і вояків УПА. І мали нагоду просто відпочити, погратися, покупатися. У рамках підготовки до сезону цього тижня Рівненський Верес зіграє два спаринги. У четвер, 12 липня, у селі Білокриниця Кременецького району команда Володимира Гуменюка зустрінеться із Тернопільською Нивою. А найближчої суботи, 14 липня, на стадіоні «Авангард» у Рівному Верес поміряється силами із командою першої ліги агробізнесом із Волочиська. Початок зустрічі о 18 годині. Нагадаємо, перший офіційний поєдинок сезону Верес повинен провести 18 липня у попередньому раунді розіграшу Кубка України. Рівняни зіграють із Ужгородським Минаєм. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук. Свої ж новини відтепер ви можете нам повідомляти у Телеграм та Вайбер за номером телефону, який бачите на своїх екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.